чайки, Максима та Старця в компанії класних дівчонок і пацанок з Хідоброку, Рома і Звіні. В цьому році я хочу привітати всіх, хто був присутній, і вже всіх, хто живе на цій землі, бо ми це все робили для них, щоб все було добре. Ми і моя команда, ми зробили все, щоб... З Новим Годом! Москва, Париж.